Як завжди, на цю годину в ефірі 35-го каналу НІС ТВ випуск новин «Об'єктив». Сьогодні в студії з вами Анастасія Прокоф'єва. Вітаю! І спочатку про те, що ви побачите сьогодні у випуску. Забили до смерті. Медики констатували смерть потерпілого. Біля автовокзалу сьогодні під ранок виявили труп місцевого двірника з явними ознаками насильницької смерті. Правоохоронці розшукують свідків подій та вбивцю, що розправився з 61-річним чоловіком. Зранку пацієнт, ввечері кошти. Це взагалі буде ламати стару систему. Медичні заклади Миколаївщини готуються до контрактування з закупівельником медпослуг Національною службою здоров'я. Нова система фінансування лікарень запрацює з 1 квітня. Та 8 обіймів для щастя. Обійми – це не тільки приємно, але й дуже корисно. 21 січня світ відзначає Міжнародний день обіймів. Психологи радять побільше обніматися з близькими людьми та навіть з незнайомцями, адже обійми здатні подолати стрес та зробити людину щасливою. Знову втрати. На сході загинув наш земляк, боєць 72-ї окремої механізованої бригади, молодший сержант Олександр Слободянюк. Йому було 48 років. У Первомайську, звідки чоловік був родом, залишились мати, дружина та діти. Під час обстрілу позицій українських військових боєць отримав смертельне поранення. Неоголошена війна на сході України забрала ще одного героя. Прощання із загиблим воїном відбудеться у Первомайську у четвер, 23 січня о 12-й в міському центрі культури та дозвілля імені Єфросинії Зарницької. Реальні строки за посягання на територіальну цілісність. Херсонський апеляційний суд посилив вирок суду першої інстанції. Трьох миколаївців, серед яких колишній співробітник МВС, відправили за грати на 5 та 6 років. Вони пропагували створення фейкової Миколаївської народної республіки. Співробітники СБУ встановили, що у 2015 році за завданням російських спецслужб зловмисники брали активну участь у підготовці пропагандистських акцій до святкування на Миколаївщині Дня Незалежності. Зокрема, вони виготовили та планували поширити у місцях масового скупчення людей листівки із закликами приєднатися до терористичної Новоросії, а також агітували підтримати проросійські квазіутворення на сході країни. З'ясування стосунків, що закінчилися фатально. Під ранок вівторка 21 січня поблизу зупинки громадського транспорту автовокзал по проспекту Богоявленському виявлено тіло 61-річного чоловіка з ознаками насильницької смерті. Нещасного виявили перехожі близько 5 години ранку. За попередньою інформацією, чоловік працював двірником на прилеглій до торгових кіосків території. Хто розправився із нещасним та через що, з'ясовують правоохоронці. Причину смерті мають встановити медики після експертизи. Порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Це є умисне вбивство. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 7 до 15 років. Продовжуємо випуск. Зустріти чорного кота не до добра. На четвертій повздовжній цієї ночі сталася дорожньо-транспортна пригода, яку, за словами керманича, спричинила пухнаста хатня тваринка. Як повідомляє сайт новості Н, водій БМВ намагався уникнути наїзду на кота та, вивернувши руль, врізався прямісінько в електроопору, що завалилася на автомобіль. Без світла залишилось 90 абонентів. Відновленням повітряної мережі усю ніч займалося обленерго. Повна антисанітарія, сморід та п'яні посиденьки. На Снігурівщині поліцейські вилучили з неблагодійної родини маленьку дівчинку. Її батьки та бабуся розпивали спиртне та зовсім не дивилися за дитиною. Коли рейдовики зайшли усередину, то побачили жахливу картину. Пляшки з-під алкоголю були скрізь – на підлозі, під ліжком та на шафах. Вологе чи сухе прибирання тут не робилося роками. Від смороду було важко дихати навіть дорослим. Хоча б щось, що нагадувало б їжу для дитини, поліцейські не побачили. Дівчинка перебувала в одній з зачинених кімнат разом з батьками, бабусею та невідомим чоловіком. Усі дорослі були в стані сильного алкогольного сп'яніння. Вбачаючи небезпеку, дитину вилучили та доправили до медзакладу. Проте горе батьків склали адмінпротокол.
Позбулися копійки. Оптимізація на «Миколаївоблтеплоенерго». Після встановлення нових тарифів в керівному складі комунального підприємства відбулися зміни. В офіційному повідомленні на сторінці Фейсбуку йдеться про оптимізацію управлінського апарату та приведення його у відповідність до нових реалій. Під скорочення потрапили двоє заступників директора, один головний радник та ще п'ять співробітників комунального підприємства. Серед звільнених – колишній очільник підприємства Володимир Березницький та скандально відомий депутат міськради Ігор Копійка, котрий перебував на випробувальному терміні. Попри те, що без роботи можуть залишитися 7 сотень працівників заводу «Океан», голова Миколаївської облдержадміністрації підтримав позицію Генпрокуратури щодо арешту майна підприємства. Олександр Стаднік повідомив у своєму фейсбуці про зустріч з головним прокурором України Русланом Рябошапкою та подякував правоохоронцям, що ті, цитуємо, «тримають на контролі ситуацію навколо Миколаївського суднобудівного заводу» та висловив сподівання, що вона буде доведена до логічного завершення згідно чинного законодавства. Нагадаємо, 13 січня Печерський районний суд Києва на час здійснення кримінального провадження за фактом доведення «Океану» до банкрутства наклав арешт на цілісно-майновий комплекс. Підприємства. Через дії Генпрокуратури усі плани розвитку заводу, який сьогодні має нового власника, штат з 700 робітників та замовлення від іноземних компаній можуть зійти на нівець. До інших тем. Гроші йдуть за пацієнтом. Медичні заклади Миколаївщини готуються до роботи в нових умовах у якості комунальних некомерційних підприємств. Консультації очільникам новостворених КНП щодо реформи вторинної ланки медицини 20 січня надавав начальник Південного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України. З 1 квітня 2020 року буде повністю змінена система фінансування медзакладів України. Відтепер гроші з державного бюджету направлятимуть до Національної служби здоров'я, що виступатиме закупівельником медичних послуг. Тобто кожна лікарня буде отримувати кошти тільки за тих пацієнтів, яким надала допомогу, а не за загальну кількість жителів на території, яку вона обслуговує. Раніше було наступним чином. Незважаючи на те, які послуги надає той чи інший заклад, був розрахунковий в модель фінансування. Тобто обслуговується на цій території певна кількість жителів, на них медична субвенція приходить. І незважаючи на те, чи відповідає вимога, чи не відповідає заклад, кошти все одно приходять. Національний закупівельник в особі Національної служби здоров'я України, він говорить про те, що він оплачує послугу, яка якісна і безпечна. Таким чином медзаклади будуть конкурувати за кожного пацієнта, адже чим більше людей до них прийде, тим більше грошей з держбюджету надійдуть на рахунки лікарні. Пацієнт за направленням від сімейного лікаря має право звернутися, вибрати собі заклад і не обов'язково пов'язуватись територіально. Тобто він отримує електронний документ і вибере собі лікарню, де вже буде надаватися допомога. А Національна служба здоров'я за цю надану допомогу буде оплачувати. Аби лікарні, перетворені на комунальні некомерційні підприємства, мали право надавати ту чи іншу послугу пацієнту, їм треба підписати контракт з Національною службою здоров'я. Для цього необхідно відповідати низці критеріїв, серед яких повна комп'ютеризація закладу, укомплектований спеціалістами штат та наявність профільного медичного обладнання. Власник медичного закладу повинен підготовити в тому числі цей заклад. Це і закупівля дороговартісного обладнання в тому числі, якщо воно потребується. Але насправді вимоги не космічні, це ті вимоги, при яких можна, можливо, надавати якісну медичну допомогу. На осучаснення лікарень Миколаївщини, зокрема в обласному бюджеті на 2020 рік, передбачено більше 194 мільйонів гривень. Станом на 21 січня у нашій області до контрактування з НСЗУ готові вже понад 75% 49 медзакладів. Завершується підготовка кадрів з надання спеціалізованих послуг та вирішуються питання покращення матеріально-технічної бази. Лариса Євсєєва та Сергій Каланжов для «Об'єктиву».
Лише 8 обіймів в день і ви будете здорові та щасливі. 21 січня світ відзначає Міжнародний день обіймів. В таку дату психологи та вчені радять всім побільше обійматися не лише з близькими людьми, але й навіть з незнайомцями. От яка користь від обіймів, дізнавалися наші кореспонденти. 4 рази на день, аби вижити, 8 для гармонійного почуття та 12 для власного розвитку. Таку формулу обіймів вивела відома в 20 столітті американська психологиня Вірджинія Сатир. Користь обіймів доводять і сучасні колеги. Обійми позбавляють втоми, стресу, депресії, самотності, а в людини виробляється гормон щастя – серотонін. Обійми, які тривають 20 секунд та більше, вони сприяють не лише гармонізації людині, її зниженню стресу, але й здійснюють справжній психологічний, терапевтичний ефект на людину, що допомагає їй долати захворювання, боротися з вірусами. А це, до речі, дуже актуально в зимовий період. Міжнародна спільнота відзначає День обіймів вже понад 3 десятиліття. Якщо раніше люди були більш відкритіші, то в сьогоднішніх реаліях вони переважно цінують особистий простір, кажуть психологи. Існує декілька зон, одна з них – інтимна зона, яка сягає менше півметру. І не всі люди здатні допускати чужих людей в цю інтимну зону. Але обійми, вони зближують людей, вони закріплюють емоційний контакт. Миколаївці ж найчастіше обіймають своїх батьків, дітей та друзів. Хтось це робить щоденно, деякі, як випаде нагода. Дома часто, з донею та чоловіком. Тобі подобається, коли тебе мама обіймає? Так. В основному ребенка обнімаю, мужа, ну і все, як би, подружок там близьких. Кожного дня друг другом. Ми чоловік та жінка. Отже, намагаємося частіше. Ми друг друга все время обнімаємо. Маму, разу що, раз в год. Взагалі всіх. Так. А от незнайомців миколаївці обіймають не настільки часто, та й самі ставляться до подібних проявів любові з пересторогою. Проте дехто час від часу практикує такі несподівані обійми. Дивлячись, з яким позивом обійми, ну, взагалі ні. Ні, звісно. А чому? Я їх не знаю, чого їх буду обнімати. Ну, чому ж ні? Коли потрібно, можна обняти, якщо хороший чоловік. Що після обіймів з'являється якесь піднесення та гарний настрій, підтверджує майже кожен містянин. Ендорфіни щастя, позитивні емоції, позитивні помисли. Ну, радість, то, що ти чоловіку нужен, як би. Тепло становиться. Так, ну, свої почуття якось передають. І наповнюють кохану людину цими почуттями. Це близость, це радість душі, тіла і все остальне. Це такий акт довіри до людини. Аби обійняти дорогих для вас людей, не потрібно чекати особливого дня. Відтак робити щасливішими та здоровішими себе та інших. Вікторія Пінчук, Ярослав Скуратовський для програми «Об'єктив сьогодні». Первомайські чемпіони світу з кіокушин-карате нарешті дочекалися ремонту у приміщенні, де вони вже не один рік тренуються. Як бонус отримали в подарунок новеньке татамі. Міська влада, зрештою, спромоглася виконати давні обіцянки. Докладніше розкажуть наші місцеві кореспонденти. Стіни з облупленою штукатуркою, стеля напівгнила та дірявий ламінат. Ще донедавна так виглядало приміщення, де тренуються місцеві каратисти. Анастасія Бартусенко, Анна Кульчицька, титуловані чемпіонки Європи та світу, саме тут гартували свої сили. Тут же виховалися десятки інших чемпіонів різних рівнів. Відтепер тут все по-іншому. Свіжо вибілена стеля, повністю готове під покриття, а на підлозі – новеньке татамі. Посприяла ремонту місцева влада, а татамі закупили за депутатські кошти. Завдяки міської владі і безпосередньо за підтримки першого заступника міського голови Кукурузи Олександра Вячеславовича проводяться і закінчуються вже ремонтні роботи практично на фінішному етапі. Попереду ще відповідальні роботи – встановлення витяжки, облагородження стелі та ремонт ще одного приміщення. Зате позаду – кількарічний марафон каратистів по владним кабінетам. Більше того, за депутатські кошти теж довелося воювати. Виділені ще на початку року 80 тисяч дійшли до спортсменів лише під Новий рік. І то за безпосереднього втручання міського голови. Як вдалося, давалося б багато, якби були кошти.
Дійсно, дещо не профінансовано було, тому що, ну, на жаль, ми не довиконали бюджет у 2019 році. Ну, але придбання здійснили, там, що стосувалося дітей, у першу чергу ми намагалися закрити всі ті видатки, які стосуються дітей. До речі, на підтримку спорту у місті, за наполегливості саме мера, в минулому році було витрачено більше як 1,5 мільйона гривень. В тому числі і на каратистів. Їхні поїздки на чемпіонати за кордон – це фінансування саме місцевого бюджету. В свою чергу спортсмени не підвели. Привезли міжнародні перемоги. Тепер тренуватимуться ще відповідальніше. Особливо молодші. Нам так класно на цьому татамі займатися, тому що воно якраз для спорту. Нове татамі – це там все краще. А ми ж пригали. І як вам понравилось? А чим понравилось? Як ви себе чувствуєте на новому там? Крепке. Кажуть, вустами дитини проголошується істина. Хоч довго чекали, зате результативно. Попереду у спортсменів нові справи, нові турніри та підготовка до ювілею. Наталя Клименко, Олег Пасічник. Спеціально для «Об'єктиву». І наостанок у вищій лізі Миколаївський баскетбольний клуб «Нікобаскет» піднявся на другий щабель у своїй підгрупі. Після двох перемог над кременчуцьким «Кременем» «Нікобаскет» лише на 2 очки відстає від лідера баскетбольного клубу «Кривий Ріг». Обидві гри проти Кременя видалися результативними. У першій «Нікобаскет» зі старту захопив ініціативу, впевнено вигравши 2 чверті і заробивши до великої перерви 47 очок проти 29 у господарів. У третій 10-хвилинці підопічні Євгена Федорова зуміли вирівняти гру, а заключну чверть навіть виграли з різницею у 6 пунктів. Однак цього не вистачило, аби нівелювати набраний миколаївцями гендикап. Тож у підсумку першу гру «Нікобаскет» виграв з рахунком 88-101. Найрезультативніше у складі гостей у цьому матчі став Максим Штанько. 21 очко за гру. У господарів дабл-даблом відзначився новачок команди Максим Коваль. Матч-відповідь від початку розвивався за іншим сценарієм. Кремінь та Нікобаскет на рівних відіграли стартовий відрізок 21-22. У другій чверті наставник миколаївців Валентин Бєріснєв провів заміни, і команда зіграла по-іншому, забезпечивши до перерви собі 7 очок переваги. А після перепочинку миколаївці продовжили нарощувати відрив і врешті звели гру до переможного рахунку 76-99. У цьому матчі найрезультативнішим у Нікобаскета став Максим Ожегов – 26 пунктів. Дмитро Лихий та юний Максим Зайцев напрацювали на дабл-дабл. Це була остання інформація на сьогодні. Я лише нагадаю вам, що цікаві коментарі та свіжі новини ви завжди можете подивитися на нашому сайті або сторінці телеканалу у Фейсбуці. Будьте завжди в курсі останніх подій. На цьому прощаюся. В студії працювала Анастасія Прокоф'єва. До нових зустрічей. Бережіть себе.